вам потом покажу осколки. Так, давайте. Богдан, расскажи, что было, коли было и что происходило вас? Привітаю. Уже протягом кількох днів противник веде обстріл населеного пункту Щастя та його околиць. Зокрема, сьогодні зранку під час обстрілу з боку російсько-окупаційних військ декілька мінометних мін 82-го калібру влучили в житловий масив населеного пункту Щастя неподалік КПОВ Щастя. Опа, зараз ми чули вихід. Блін, да. Давайте за подвал, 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 быстро, быстро, быстро. Let's go to the shelters. Бігом, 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 the missiles and the explosions can be heard very closely in the area. Bodrum'a gidiyoruz hemen. Bodrum'a geçmemiz lazım. Уже протягом п'яти днів противник продовжує здійснювати дестабілізацію ситуації в нашій зоні відповідальності. Зокрема, він використовує заборонені мінськими домовленостями озброєння, 72-мм міномети, 120-мм міномети та артилерійські системи 122-го калібру. Зокрема, сьогодні зранку під час обстрілу з боку російсько-окупаційних військ декілька 82-мм мін влучили на територію житлового масиву міста Щастя неподалік від КПВВ. Есть местные жители, они как? Есть кто приезжает ввиду этих обстрелов или же они все еще остаются? Зара, выход. Какая ситуация в целом именно с местными жителями? Они остаются на своих местах или же они остаются? Певна кількість місцевих жителів покинула населений пункт, проте є люди, які з тих чи з інших обставин залишаються проживати далі в Щасті. Представьтесь, пожалуйста. Богдан. Сколько Просто Богдан, 23.